З початку 2017 року українці отримують виключно біометричні паспорти. В очікуванні анонсованого безвізу громадяни почали штурмувати відділення міграційної служби. Адже тільки наявність біометричного паспорту дає право без віз відвідувати європейські країни. Та отримати бажаний документ нелегко. Черги люди займають зночі. Жива черга та невдоволення. Ужгородці зночі прийшли до відділення міграційної служби. На 9 ранку у списку вже 54 прізвища. Я чекаю з 6 ранку в черзі. А черга вже була до вас? Була, так. З 12 годин ночі записані люди. Ми, наприклад, прийшли в 6 годин 24 по списку. Крім тих, що сидять в чергах, крім того, без черги йдуть з дітьми, батьки з дітьми. Дійсно в черзі, але у інший кабінет стоять і батьки з дітьми. У маленькому коридорі малята чемно сидять на лавиці, поки за дверима інших фотографують на документи. Тут поруч з оргтехнікою розмальовки та іграшки. На наших очах двох дітей та маму оформили за 20 хвилин. Хочемо поїхати відпочивати за кордон, хочемо зробити паспорти. Юнакові питала Нилу найбільше з усіх, хто стояв у черзі. Він власник ID-картки, а отже його дані вже є у єдиному реєстрі. Тож подача документів на оформлення біометричного паспорту зайняла 5 хвилин. Цю ID-картку я зробив 2 місяці тому. З нею швидше можна зробити закордонний паспорт, поїхати за кордон там на відпочинок. За один день на Закарпатті працівники всіх відділень міграційної служби приймають до 500 документів на оформлення біометричних паспортів. В середньому на одну людину витрачають 15 хвилин. За день ми приймаємо до 50 чоловік, залежно від того, як йдуть відбитки пальців. Тому що є деякі в нас категорія людей, як молодь, і вони дуже слабо йдуть відбитки пальців. З початку введення в дію біометричних паспортів на Закарпатті було видано більше 200 тисяч документів нового взірця. Збільшення кількості охочих отримати документ з чіпом пояснюють не стільки безвізовим режимом, а сезонністю та збоєм роботи у 4 відділеннях служби. В області вже сьогодні, вже кілька днів працюють працівники державного підприємства «Українські спеціальні системи», і вони відналагоджують роботу цих 4 підрозділів районних. Це Міжгір'я, Воловець, це Мукачівський район і Великоберезнянський район. І відповідно жителі цих районів, які не мали можливості оформити біометричні документи, вони зверталися у найближчі територіальні підрозділи або в місто Ужгород. Відповідно, це впливало на збільшення кількості охочих оформити той же закордонний паспорт. Ситуація з чергами біля міграційних служб зміниться на краще не раніше липня, пояснюють в головному управлінні ДМС в Закарпатській області. Якщо влітку ви не плануєте виїзд за кордон, спеціалісти радять не поспішати і не витрачати час на сидіння в чергах, а зайнятися оформленням паспорту ближче до осені.